Через місяць у філармонії презентуватимуть стохастичну композицію «50-й псалом царя Давида», яку композитор Богдан Кутюк створив в пам'яті свого друга, родоначальника Львівської цимбальної школи, професора Тараса Барана. У межах 3-го міжнародного фестивалю літньої пори на сцені 5 серпня зазвучить цілий квартет цимбалістів. Зокрема, почуєте інструмент, який колись належав Ігорю Стравінському, що для них писав свої твори. Окрім 7 цимбалів, у концерті звучатимуть струнні й духові інструменти, а також орган Олени Мацелюх. Початок 17:00.